До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, колись ви, не знаючи Бога, служили богам, що не були богами. Тепер же, коли ви пізнали Бога, чи краще кажучи, коли Бог пізнав вас, як ви можете вертатися знову до немічних та вбогих первнів, яким, як колись, хочете знову служити? Вважаєте пильно на дні, на місяці, на пори та на роки. Боюся за вас, чи не працював я коло вас даремно. Благаю вас, брати, будьте як я, бо і я такий, як ви. Ви мене нічим не образили. Ви знаєте, як я через недугу тіло проповідував вам перший раз Євангелія. І незважаючи на мою недугу, яка була вам спокусою, ви не погордували мною і не відштовхнули, але як ангела Божого прийняли, як Христа Ісуса. Де ж воно, те ваше щастя? Свідчу вам, що, якби можна було, ви були б вирвали собі очі і дали б мені. Невже я вам став ворогом, говорячи вам правду? Та ті нещиро за вас побиваються. Вони хочуть вас від нас відвернути, що ви про них дбали. Воно добре ревнувати, але в добрім і завжди, не лише тоді, коли і я між вами. О, дітоньки мої, яких я знову народжую в муках, доки Христос у вас не відобразиться. Хотів би я бути серед вас тепер і змінити мою мову, бо сам не знаю, що мені з вами робити. Скажіть ви мені, що хочете бути під законом, хіба ви не слухаєте закону?